Чинний президент Франції Еммануель Макрон залишається на другий термін. Він набрав на 17,1% більше голосів, ніж голова партії Національне об'єднання Марін Ле Пен. Президент Володимир Зеленський привітав Макрона з перемогою. Для України результати виборів у Франції мають велике значення, адже інша претендентка на президентське крісло Марін Ле Пен раніше визнала право Росії на анексію Криму. Також вона донедавна схвалювала головні принципи політики президента Путіна. Нам доведеться бути вимогливими і амбітними. Війна в Україні нагадує, Франція має підвищити голос, щоб показати чіткість вибору та свою силу. Ну, от про це будемо зараз говорити із експертом. З нами на зв'язку Андрій Шкіль, політичний експерт. Пане Андрію, доброго вам дня. Доброго дня, вітаю. Чи буде Ле Пен оскаржувати результати виборів? Ні, в Франції немає такої практики. Оскарження, вирішення Центральної виборчої комісії Франції не підлягає оскарженню. Більше того, Ле Пен визнала свою поразку. Ну, скажімо так, вона не визнала свою навіть поразку. Вона сказала, що приголомшливий результат подобається мені і моїй політичній партії. Ми зосередимо свої зусилля на парламентських виборах і там переможемо. Тобто, фактично, вона визнала свою поразку, іншими словами, щоправда, навіть після екзит-полів. Тому тут у Франції немає поняття судових дебатів чи позовнення до суду, коли результат явний і співпадає з попередньо проведеними екзит-полами трьома, наголошую, державно одну і дві напівдержавних соціологічних компаній, яким довіряє Франція абсолютно. Ну, з величезним коефіцієнтом і властиво практично жодного разу більше ніж нам 0,5%, 0,7% ці соціологічні компанії не помилялися. Все гаразд, вибори президентські завершилися. Президент ще здійснює свої функції як у президента, тільки 13 травня буде інаугурація, і потім влітку буде, ну, справді, те, що називається у Франції, третій тур президентських виборів, тобто парламентські вибори, на котрих також треба, щоб діючий президент отримав перемогу, тоді політична позиція Франції зміцниться, і останній термін, це треба розуміти, що це останній термін президента Франції, він буде відрізнятися, звичайно, і в зовнішній політиці також. Чи можемо якісь передбачення робити от безпосередньо на парламентські вибори? Чи переможе і там Макрон? Ну, перемогти, напевно, він переможе, тому що тенденції зберігаються, і суспільство, яке віддало свій голос президентові, буде також дублювати віддачу свого, підтримку свою дублювати на парламентських виборах, якщо на попередніх парламентських виборах, після такої справді приголомшливої перемоги Макрон тоді набрав 25% переваги, то тоді він і отримав і в парламентських виборах практично конституційну більшість у національних зборах і сенаті. А зараз, я думаю, цей успіх повторити йому не вдасться, але перемогти, напевно, що він переможе. Просто буде залежати, який відсоток перемоги буде у політичної сили Макрона. Тому що з обох боків його тисне. З одного боку, з правих стимістської, з правого боку тисне Ле Пен, а з лівого Меланшон. І об'єднує цих двох очільників політичних сил, хоч це і правих стимістей, і лівих стимістей, ставлення до України, до Кремля, до Путіна. Тобто вони засуджують так тихо Путіна, але політичні, обидві політичні сили вважають, що Україні бажано здатися в полон, при тому, що вони закликають здатися в полон для того, щоб зберегти населення, щоб зупинити жертви, визнати, Україна має Крим і визнати незалежність обох республік. Тобто це об'єднує ці політичні сили, ну, в першу чергу вони це проголошують як частина опортунізму, тобто спротиву політиці Макрона, бо вони ж виступають проти. А з другого боку, Ле Пен, давній симпатик, візитер до Росії, звичайно, з Путіним, отримувала гроші, до сих пір ще навіть не віддала з більшої частини боргу, який вона зробила на вибори 2017 року. А Меланшон, як всі крайні ліві, вони завжди дивляться на Росію як на продовжувача політики Совєтського Союзу і так традиційно підтримують. І плюс обидва цих колишніх кандидатів президента розглядають
Росії як альтернативу Америці. Вони традиційно протиамериканські. Володимир Зеленський привітав Макрона із перемогою і у своєму твіттері назвав його другом. Чи можна взагалі тут розкидуватись такими словами? Чи можна Макрона вважати другом України? І чи не можна від нього очікувати чогось непередбачуваного після його перемоги? Ні, нічого негативного, непередбачуваного так очікувати не вартує. Позитивно непередбачувані речі будуть, ми їх помітимо. І те, що дружні стосунки є між Зеленським і Макроном, ну, тут нема що приховувати. Тому що, властиво, ви пам'ятаєте всі ці дзвінки, які були зроблені Макроном до Путіна, вони були погоджені Зеленським. І за словами Макрона, вони були зроблені на прохання Зеленського, тому що Зеленський сам, звісно, до Путіна дзвонити не збирається, не збирався, але він закликав Макрона донести свою позицію до Путіна у випадку телефонної їхньої розмови. Ось така, це було сказано в інтерв'ю президентом напередодні, президентом Макроном напередодні виборів. І тому я думаю, що ці стосунки між Зеленським і Макроном збережуться. І плюс тут найважливіше те, що перемога Макрона посилює українські, скажімо так, проукраїнські сили в Німеччині. І посилює ту тенденцію, яку ми хочемо бачити в Німеччині, тобто оце от коливання у оцінці дій Кремля щодо злочинів, кривавих злочинів в Бучі, щодо того, яким чином застосовувати санкції проти Росії. Тобто тут посилить властиво ту частину німецького політичного істеблішменту, який хоче допомагати Україні більше. Тобто він, Макрон, здійснює свій перший візит, традиційно перший візит здійснюється президентом Франції до Берліну, тому що ця вісь Париж-Берлін, вона є такою стабілізуючим фактором у Європі, в Європейському Союзі. А другий візит, я думаю, що він буде до Києва, тому що традиційний другий контакт, наступний контакт завжди у Франції був на схід. Можливо, цьому буде передувати зустріч з президентом США Байденом в якійсь формі, але те, що такий візит президента, тільки треба розуміти, президента, я думаю, Макрона вже після 13 травня відбудеться до Києва, і цей візит він допоможе зрозуміти ту роль, яку Франція прагне відігравати в Європейському Союзі. Тому що ці прагнення, те, що хотів робити як європейський лідер, звичайно, Макрона, зупиняла виборча кампанія. Тому що внутрішні проблеми Франції, як кожні внутрішні проблеми національних країн, членів Європейського Союзу, вони стримують цей загальноєвропейський оптимізм, загальноєвропейську позицію. Але, тим не менше, зараз вона буде розгорнута, і не треба забувати, що достатньо давно, ще на початку березня, Макрон і уряд нинішнього прем'єр-міністра Кастекса заявляли про послідовну підтримку України, забезпечення і підтримку усіх санкцій проти Росії, твердих санкцій, в тому числі і щодо вуглеводнів, щодо ембарго на вугілля, газ і нафту. Франції легко, звичайно, це говорити, тому що вона тільки 17% споживає газу від «Газпрому», і та й то це було зроблено тільки для того, щоб якимсь чином так підтримати німецьких партнерів, бо Франція має, бо вона купляла газ через посередництвом німецьких трейдерів. Франція має добрі і стабільні зв'язки з Алжиром і купляє газ практично, що вже казав, 78% саме з Алжиру. Тому я думаю, що тут не буде проблем Франції підтримати жорсткі санкції проти Росії, в тому числі щодо газового ембарго, нафтового і вугільного. А щось більш матеріальне можна очікувати від Франції? Поставки зброї, не знаю, щось в такому руслі? Зброя вже поставляється, про це заявив також Макрон напередодні виборів. Система самохідні артилерійські установки «Сезар» вже практично в Україні, тобто навчання артилеристів відбувається вже достатньо давно, про це не повідомлялося. Коли будуть на передовій ці гаубиці, це, звичайно, буде вирішувати Україна, і тут вже головнокомандувачі,
армійські будуть приймати рішення, де, коли, як вони будуть застосовані, але те, що вони вже в диспозиції української армії, це факт. Ну, поки що це невелика кількість, але орієнтовно вона має зрости до 40, але це буде вже в рамках так званого спільного з Сполученими Штатами ленд-лізу після прийняття закону Конгресом, після, тобто це завершить. Зараз, за попередніми даними, це 12 штук цих самохідних гаубиць в диспозиції України. Плюс ще протитанкові системи «Мілан», це Франція і Бельгія передали достатньо велику кількість, плюс з потужним боєзапасом для них. Я вже не думаю, звичайно, йде постачання постійне пального для усіх видів транспорту, це літаки, танки, тобто автомобілі, йде постачання пального, йде постачання боєзапасів, боєкомплектів для тих всіх натівських видів зброї, тому що, звичайно, Франція не має жодної зброї колишнього радянського взірця, і всі постачання, які здійснюються з Франції, це в рамках натівських стандартів. Спасибі вам за цю розмову. З нами на зв'язку був Андрій Шкіль, політичний експерт. Поговорили про президентські вибори у Франції.